Здравствуйте. Доброго вечера. Если можно, очень коротко, чем же... Да, если очень коротко, вы готовы извиниться перед Аваковым, и когда это будет? Я за несколько прилетел из Варшавы, где мне подписали польско-литовскую украинскую бригаду, яка буде створена відповідно до положень сьогоднішньої підписаної угоди, тому я знаю, про що взагалі ведеться розмова. Ви мене набрали на телефон. Будь ласка, поясніть, про що йде розмова в суді. Ну, Евгений, поясните, наверное... Связь плохая, я, честно говоря... У кого-то из участников есть вопросы, господин? На самом деле, товарищ генерал, ситуация дурацкая, не очень красивая. Мы были против, чтобы вам звонили. Вы высказались по поводу комбатов, которые идут в партийных списках. Аваков в Фейсбуке написал грозное тоже письмо. Вы между собой там с ним разберитесь. И я вас попрошу, вы отключитесь и не отвечайте на наши вопросы. Будет лучше для Украины и для всех. Да, так что, извините, что вас отвлекли. Да, спасибо, товарищ генерал-полковник. Вот это ведущий программы Евгений Киселев. Я поддерживаю эту просьбу. Давайте не будем этот спор славян между собой выносить на всеобщее обсуждение. Спасибо. Дозвольте, я таки кашлю и скажу вам. Ну, окей, ваше дело. Евгений, что вы меня не почули? Я понимаю, что началась такая жестокая политическая борьба. Для декого из тех гравцов, кто сейчас идет на выборы, потрібна перемога. Але маленька така перемога – це перемога політичної партії для того, щоб якомога швидше завести якомога більше своїх представників у Верховну Раду, свої теплі п'ятирічні крісла. Для мене і для міністра оборони, і тих військовослужбовців, які підпорядковані Міністерством оборони, на сьогоднішній день більш важлива велика боротьба. Боротьба, яка зараз на сході нашої держави. І тому, будь ласка, коли піднімаєте цю тему, що ви почули на військовослужбовців, що для нас на першому місці стоїть питання виграти цю війну, а не питання, як пролізти у Верховну Раду. Тому ви там практично нікого не знайдете. Тих людей, хто зараз готується, балотується і знаходиться до списка, політичних списка. Я це згадаю все не тому, що сам не йду ні на які вибори. І безпосередньо ці представники військові, які зараз у сході. Також жодного з них я не бачу в партійних списках. Я дякую вам за увагу. Спасибо. Вот в стране война, а у нас политический...